Бойкотувати чи дивитися? Футбол або ж совість? У закладах відпочинку, принаймні у Києві, шаленими темпами нині відкриваються фан-зони, де транслюватимуть чемпіонат світу з футболу, що його не відібрали. На жаль, функціонери ФІФА в країни-убивці. Власники закладів кажуть, що офіційної заборони на такі трансляції в Україні немає, тож, мовляв, немає і про що балакати. Але, хоча закон про заборону трансляції футболу на крові парламент України і справді не проголосував, то найпалкіші українські футбольні уболівальники свідомо відмовляються від перегляду мундіалю, де за господаря ворог. Столичний центр відпочинку «Максимум». Реклама на сайті «Росія-2018» запрошує дивитись у закладі трансляцію чемпіонату світу. Поза камерою адміністратор наміри показувати змагання в країні-агресорці підтверджує. Можливо, завтра що не буде. Просто багато хто бойкотує, і взагалі дивитися не буде. Ні, лічно, абсолютно все. Позиції патріотичної сили проведу? Ні, ні. Великий екран у Ірпіні встановили у неділю. Напередодні прямо напроти відкрилось кафе. У місті одразу заговорили про те, що тут буде фан-зона. Співробітники торговельного центру нічого кримінального в перегляді футболу, що триватиме в Росії, не бачать. Всі футбол будуть смотрити. Самі розумієте, всі болельщики. Утім, переконують, екран ставили не під чемпіонат, а як зону відпочинку для дітей. Я як керівник цього торговельного центру, я вас запевняю, що трансляції чемпіонату світу з футболу на цьому екрані не буде. А відвідувачі дивитися не проти. В Росії проходить, але ми не за Росію вболіваємо. А за кого? Ми за Іспанію. Ми болельщики, причому з політики, як спорту. Для нього спорт – це все життя. Степан Щербачов із родини спортивних журналістів і ніколи з дитинства не пропустив жодного чемпіонату. Утім, цьогорічний, що відбудеться в Росії, дивитись не планує. Моя особиста думка, що це глобальна політична помилка світового масштабу, що цей чемпіонат не забрали в Росії. Спортивний коментатор Денис Босянок від перегляду чемпіонату не відмовляється, але категорично відмовився його коментувати. Для мене це антиукраїнський канал, і тому ніяких там базарів, торгів не було. У національному суспільному телеканалі, який мав би транслювати чемпіонат, робити це відмовились. Ми вирішили тут, що це пропаганда і вона несе загрозу для країни. Проте права викупили ще до війни і заплатила за них Європейська спілка мовників. Ці гроші їй треба було повернути, тому і продали трансляцію Інтеру. Держава цей борг не покривала. Але вона б могла законодавчо заборонити трансляцію. Але парламент цього не зробив. З політичної точки зору точно це варто було зробити і прозвучати на всю країну, що от ми хочемо заборонити таку річ. Якщо б просто рекомендували нам не показувати, ми були б щасливі. Це було б форс-мажор для нас. Принаймні це зняло б питання штрафів можливих потім. Проте окремі парламентарії вважають, трансляція корисніша, ніж цілковита її заборона. Якби трансляція українськими телеканалами не забезпечувалася, то, скажіть мені, будь ласка, футбольні вболівальники дивилися би матч? Вони би відкрили, очевидно, російське телебачення, і от там би тоді пішов гімн Росії, і російські коментатори возвеличували би велич Росії і так далі. Тим часом 6 тисяч українських оболівальників купили квитки на футбол. І такою поведінкою дають можливість Росії вкотре спекулювати темою братніх народів. Коли приїжджає, наприклад, потяг Київ-Москва, і звідти виходять 6 тисяч людей, які приїхали відпочивати в Росію, вона покаже, що ось дивіться, скільки українців до нас приїхало, про яку, ну, мова, про яку війну йде. Із фронту до українців нині вже лунають звернення. Ігнорувати навіть перегляд футболу. Росія продовжить брехати, вбивати і знущатися над людською гідністю. Безпосередньо у той час, коли ви будете дивитися футбольні матчі, вболівати вдома чи на трибунах. Євгенія Цвітанська, Костянтин Богославський, Андрій Постивець, Дмитро Опанасенко. Спецкор 2+2.